Президент Джо Байден утвердил новый пакет военной помощи Украине на $1 миллиард. Этот пакет помощи включает оружие, боеприпасы и оборудование, передаваемые Украине по распоряжению президента непосредственно из запасов Пентагона в рамках бюджетных ассигнований, выделенных Конгрессом. Согласно пресс-релизу, опубликованному Пентагоном, Украина в рамках нового пакета помощи получит ракеты для реактивных систем залпового огня «Хаймарс», 75 155-мм артиллерийских снарядов, 20 120-мм минометных систем и 20 000 боеприпасов к ним, ракеты для систем противовоздушной обороны NASAMS, 1000 противотанковых систем Javelin и сотни противотанковых систем AT-4, 50 медицинских бронетранспортеров с медицинским оборудованием, противопехотные боеприпасы Claymore, взрывчатые вещества S-4, S-4, взрывные боеприпасы и взрывное оборудование, медицинские принадлежности, в том числе аптечки, бинты, мониторы и другое оборудование. В понедельник заместитель министра обороны по политическим вопросам Колин Калл заявил на брифинге, что США предоставили Украине, цитаты, «некоторое количество», конец цитаты, «противорадарных ракет». Официальный представитель Пентагона сообщил телеканалу CNN, что тип отправленной ракеты – высокоскоростная противорадиационная ракета AGM-88 HARM, ракеты HARM, производимые компанией Raytheon, имеют дальность действия более 48 километров. Ракеты могут быть использованы для поражения российских зенитных радиолокационных систем, являющихся важнейшими частями таких комплексов ПВО, как С-400, которые сильно затрудняют работу украинских ВВС над большими участками воздушного пространства Украины. Ракеты также могут быть нацелены на российские контрбатарейные радары, которые Россия использует для обнаружения украинской артиллерии. Колин Калл также заявил на брифинге следующее, цитата, «Я думаю, можно с уверенностью предположить, что русские, вероятно, понесли потери в живой силе от 70 до 80 тысяч за менее чем 6 месяцев. Это сочетание убитых в бою и раненых в бою. Эта цифра может быть немного ниже или немного выше, но я думаю, что это не имеет значения», — конец цитаты, — сказал Калл. По словам Калла, такое количество потерь со стороны российских войск является, цитата, «замечательным», учитывая, что Россия не достигла ни одной из целей Владимира Путина с момента вторжения в Украину в конце февраля. «Украинский боевой дух и воля к борьбе не вызывают сомнений, и я думаю, что они намного выше, чем воля к борьбе с российской стороны. Поэтому я думаю, что это дает украинцам значительные преимущества», — конец цитаты, — добавил Калл. Агентство США по международному развитию USAID сообщило, что США выделяют Украине новый грант в размере $4.5 миллиардов. Деньги будут перечислены Министерством финансов США через Всемирный банк в бюджет Украины несколькими траншами, начиная с $3 миллиардов в августе. Эти деньги будут использоваться для выплат зарплат врачам, учителям, другим служащим, получающим зарплату из бюджета, для выплат пенсий, пособий по инвалидности и пособий внутренним переселенцам, а также для обеспечения электроэнергией и газом учебных заведений и больниц. А як ви прокоментуєте ось цю заяву Піскова щодо будівництва заводу в Україні з виробництва байрактарів? Це перша його реакція. Ну, а друге запитання, як, в принципі, розцінюєте ідею з економічної точки зору, наскільки реально і швидко дійсно можна в нас розгорнути ось це виробництво? Ну, стосовно заяви Піскова, нічого нового нема. Ну, що Піскова коментувати, це, в принципі, в їхньому розумінні Україна не має права мати засоби захисту. Якщо брати, я тут коли цю тезу по демілітаризації чув ще до початку широкомасштабного вторгнення, вона тоді почала лунати дуже активно, як одне із завдань так званої їхньої спецоперації. Ну, мені, чесно кажучи, не зрозуміло було, чим керуються взагалі у Кремлі, коли говорять про те, що окрема суверенна незалежна країна, яку вони, до речі, незалежність, яку вони визнали. Росія ж визнала незалежність України. Вона не має права на захист від будь-якого вторгнення і не може мати, наприклад, свою армію. Ну, це в їхньому розумінні так виглядає. Ну, воно так є.
От якщо звертатися до теорії держави і права, так, то держава будь-яка, вона має ознаки наступні. Це територія, це люди, які на ній проживають, безумовно, кордони. Обмежена територія, це має бути кордонами, це органи управління, ну і, звісно, армія. Ну, якщо одного з атрибутів немає, то така держава, ну, порушується за своїм принциповим і суті. От давайте візьмемо історію з Косово. Там же теж, за великим рахунком, як такої армії немає. Є заяви про те, що вони хочуть створити армію, але з Косово постійна проблема, тому що, ну, так склалося в цьому регіоні, що ця, ну, автономія, сьогодні вони державою себе оголошують, деякі країни визнали, вони також, ну, не завершені в процесі питання державного будівництва. І от коли говорять про демілітаризацію, то, ну, можна наводити приклади, наприклад, там інших країн, які не мають своєї повноцінної армії, але все ж таки є якісь там збройні сили, вони в будь-якому випадку, які виконують відповідні функції з охорони кордонів. А коли говорять, що Україна не може мати армії, то це означає, що вона не повинна існувати як держава. Тому, слухайте, тут Пісков, ну, він нічим таким новим не відзначився, як на мене. Ну, заява як заява, Пісков як Пісков. Це рот Путіна, та і все, що треба знати загалом. І про це всі добре знають. А щодо самої ідеї побудови заводу, ну, вона, як на мене, дуже резонує із позицією Ердогана на сьогоднішній день, який так тісно обіймається із Путіним. І звісно, що поки що мені, ну, дивним виглядає саме така диспозиція, але якщо повертати нас не таке далеке минуле, то 3 лютого ще Резніков говорив про те, що до початку широкомасштабного вторгнення це було, що такий завод буде будуватися в Україні. Тобто це історія не нова. Втім, можна розвивати логіку стосовно будівництва цього заводу, що, можливо, там і навіть Туреччина отримала, ну, в особі Ердогана якісь гарантії того, що, незважаючи зараз на те, що Пісков говорить, що завод, ну, собі буде працювати та й працюватиме, що, можливо, і війна припиниться і так далі. Я поки що не готовий вам говорити про якісь там перспективи, чому він саме так робиться, хоча, ще раз повторюся, дуже дивним зараз виглядає ця історія. Вона, ну, матиме продовження, відповідно, або вираження у якихось наслідках, які, давайте не будемо поспішати. СБУ викрила крота спецслужб РФ у Харківському управлінні Служби безпеки. Служба безпеки України затримала співробітника координаційного штабу управління СБУ у Харківській області, який працював на спецслужби РФ. За завданням ворога він влаштувався в українську спецслужбу невдовзі після широкомасштабного вторгнення Росії. Завдяки своєму службовому становищу затриманий передавав ворогу українські розвідання про Збройні сили РФ, а також про плани і діяльність ЗСУ, українських правоохоронних органів і спецслужб. Окупанти використовували цю інформацію для передислокації власних підрозділів із метою захисту їх від артилерійських ударів ЗСУ. Крім того, ці дані РФ використовувала для планування диверсій, а також масованих артилерійських і прицільних ракетних обстрілів по стратегічним об'єктам міста. За даними слідства, зрадником є колишній посадовець Харківської міської ради. Він був завербований кадровим співробітником ФСБ, який сам вийшов на нього. В обмін за співпрацю ворог надав карту гарантії безпеки для нього і його родини, якби РФ вдалося захопити регіон. За даними контррозвідки СБУ, зібрані відомості агент передавав представнику російських спецслужб через закриті каналі зв'язку із дотриманням правил конспірації. Правоохоронці затримали зрадника на гарячому, після того, як він попросив представника спецслужб РФ завдати удару по об'єкту, де знаходився особовий склад СБУ. Наразі агенту повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це – державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.